Добрий вечір. 19-го в столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олексій Кіпкало та Ігор Бондаренко. І зараз говоритимемо про таке. Друге коротке засідання. Новостворена Київрада почала розгляд столичного бюджету на наступний рік. Нездорові ліки. У Києві злочинці підготували до продажу 20 тисяч доз підроблених препаратів від пневмонії. За принципом метро, на столичних зупинках з'явились схеми руху громадського транспорту. За останню добу на фронті троє бійців зазнали поранень. Загиблих, на щастя, немає, повідомляють в адміністрації президента. А вчора бойові дії велися лише на Донецькому напрямку. Путінські похвостачі неодноразово відкривали вогонь у Зайцевому, Майорську та на території Дзержинської міської ради. Окрім гранатометів та стрілецької зброї, кремлівські найманці один раз провели обстріл з БМП. Аналогічна обстановка поблизу Донецького аеропорту. Водночас у красногорівці та мар'їнці вперше за кілька тижнів було спокійно. На окупованих територіях зростає невдоволення значною різницею у грошовому забезпеченні між військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації зі складу окупаційного контингенту та членами бандформувань так званих ЛНР та ДНР. За деякими категоріями сепаратисти, мешканці Донбасу, отримують в 5 разів менше, ніж російські окупанти. Київрада розпочала розглядати проект столичного кошторису та програми соціально-економічного розвитку на 2016 рік. Міський голова Віталій Кличко зазначив, що бюджет на наступний рік, як і цьогорічний, буде реалістичним і чесним. А до процесу його формування запросив активно долучатись громадськість. Близько 3,5 мільярдів гривень пропонують спрямувати на реалізацію програми соціально-економічного розвитку. Згідно з документом, кошти спрямують на реконструкцію проспекту Перемоги та вулиці Васильківської, будівництво Подільського мостового переходу та другої нитки головного міського каналізаційного колектора, а ще на будівництво та капремонт закладів освіти. За головний фінансовий документ столиці депутати сподіваються остаточно проголосувати 24 грудня. Цього року ми бюджет перевиконали, і одна ключова складова, чому ми перевиконали бюджет, це ми перекрили корупційні схеми завдяки запровадженню відкритого бюджету. Коли видно, на що витрачаються, як і на що витрачаються кошти. Тому переконаний, що в 2016 році ми повинні показати ще більш позитивну динаміку і як наповнення нашого бюджету, так і ефективного використання коштів з нього. Цей бюджет буде поки що за цими стриманими показниками, які ми бачимо, десь на мільярд-півтора буде перевищувати бюджет 2015 року. Ймовірно, що 9 грудня буде проведено широкі громадські обговорення саме цього проєкту документу, для того, щоб отримати уже, так би мовити, зворотній зв'язок від громадськості. На зупинках громадського транспорту почали з'являтися спеціальні показчики. На них зображена схема руху тролейбусних маршрутів. Детальніше про навігацію у наступному сюжеті. Це не схема ліній метро, а маршрути тролейбусів 5, 8, 9 та 17 отримали свою навігацію. Кожен різновид транспорту матиме власний колір. Тролейбуси сині, автобуси зелені, а трамваї червоні. Такої ж гами і піктограми на зупинках з пересадками. Місце перебування пасажира позначене великим яскравим кільцем. Завдяки цій карті можна зрозуміти, де ти знаходишся. Можна зрозуміти, де знаходиться найближча станція метро. Також на них розміщені гаряча лінія, сторінка в Фейсбуці, сайт комунального підприємства. Поки що зображення траси та перелік зупинок розмістили тільки на площі Перемоги. Найближчим часом навігація з'явиться на зупинках вздовж всього проспекту. У наступному році планують забезпечити не лише павільйони очікування, а й самі транспортні засоби такою навігаційною системою. Розміщення схем руху громадського транспорту на зупинках – це перший етап. Слідуючим етапом буде це розміщення схем руху транспорту в самих рухомих одиницях. І третім етапом буде це розміщення навігації на транспортно-пересадочних вузлах. Це такі як Либідська, вокзал, центральний, Петрівка, Контрактова площа,
Лівобережня. До кінця грудня у Київпастрансі збиратимуть відгуки пасажирів. Дехто нарікає на малий розмір шрифту. Є зауваження до напрямку переміщення транспорту, адже лінія побудована справа наліво, а це відповідає лівосторонньому руху. Тому схему пропонують віддзеркалити. Втім, у цілому навігацією люди задоволені. Хороше діло. Я, наприклад, дуже довольна. На зупинках, да, вони потрібні. Бо люди, які приїжджі, вони ж не знають на вулиці, нічого тут потрібно. Подобається. Щоб ще в транспорті такі були, щоб в тролейбусах. Свої пропозиції щодо поліпшення навігаційної схеми можна надіслати на електронну пошту перевізника або зателефонувати на гарячу лінію. Богдан Буряненко, Сергій Савчук, телеканал Київ. У Києві виявили підроблені ліки від пневмонії. Працівники столичного управління СБУ викрили дистриб'юторів, які продавали фальсифіковані препарати. Ліки застосовувалися як дорослими, так і дітьми. Правоохоронці вилучили понад 20 тисяч флаконів фальсифікату ринковою вартістю більше ніж 4 мільйони гривень. Зловмисники зберігали у приміщенні документацію, зокрема і підроблено щодо логістики доставки препарату для реалізації в аптеках по всій території України. За результатами експертизи Держлікслужби встановлено, що вживання фальсифікату хворими могло призвести до летальних випадків. Небезпечну підробку вже вилучили з усіх аптек. Наразі слідчі встановлюють походження фальсифікату та здійснюють дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до його реалізації в Україні. По кілька годин у черзі до лікаря, аби пройти обов'язковий медогляд у Київському центрі спортивної медицини, без якого дітей не допустять до змагань, майже півсотні юних спортсменів із 7-ї ранку займають місце біля реєстратури. Чому затримується процес та чи планують поліпшити такий сервіс, довідувалась Олександра Роздорожна. На годиннику за чверть восьма ранку, а біля реєстратури – ніде яблуку впасти. Маленькі спортсмени з тренерами та батьками в поліклініці збираються завчасно, адже з власного досвіду знають – прийти на хвилину пізніше, плюс півгодини нудьгування в черзі. З года в год, к сожалению, повторяется такая ситуация. Не так много у нас спортивных школ, чтобы они проходили все в одно время, в один день, в один месяц. Вот сейчас у нас атлет, Давыдарница, Восход, все вместе. Пришли без 28, такая ситуация. Прийом відвідувачів починають о 8:00, однак батьки вже налаштовані на кілька годин очікування біля віконечка. За день тут приймають по 3 спортивні команди. Це майже півсотні дітей. Доки не отримують медкартки, жоден не потрапить у кабінет лікаря. Сьогодні прийшов, ну, 8 час. Нас медосмотр до 12:00 дітей. Ну, в школу на 8:30 вже явно він не встигає. Я не знаю, чи встигнемо хоч на якийсь урок. Все-таки я думаю, що годину за 2-3, можливо, ми пройдемо медогляд. А нам тільки кров здати. Ми просто не успіли. От так же очередь була, і ми не успіли. Нам сказали, нет і все, нет реактивів. Ми в 4 часа тільки йшли домой перший раз вечора, а зараз я не знаю. І так чи не щодня. Це і не дивно. Усі картки та талони на медогляд виписують вручну. Втім, замість відповіді на питання, чи можна пришвидшити цей процес або принаймні попередньо робити заготовки, батьки від завідувачки поліклініки чують лише відверто зухвалі відповіді. По-другому у нас не може бути, тому що у нас по графіку йде 3 школи, по 15 чоловік з кожної. А чому ви не можете зарані готувати карточки? Я вам уже об'яснила. Ми не знаємо, які дітки прийдуть. Могут не прийти. При чому тут заболіти? Ми не знаємо. Я переживаю, что пацетон у него не поднялся, потому что ему нельзя долго не есть. А мы уже здесь стоим, и еще стоять, как я понимаю, еще стоять и стоять. Вочевидь, голодні діти для завідувачки – не аргумент. І вона продовжує демонструвати зневагу до щонайменшої оптимізації. Готові карточки видати – це 5 хвилин. Не готові карточки. Я вам ще раз повторяю, ви не розумієте процес, не вмішуйтесь. А ви розумієте процес, тому очередь… Не хочете – не приходите. Все. Разговор окончен с вами. И сейчас мы позвоним директору вашей школы 10-й, и больше вы дополнительно идти не будете. Раз вы такие умные, то вас все спокойно шли. И после вас пойдут. Після реєстрації знову черги, тепер уже під кабінетами. Найбільший ажіотаж за кардіограмою. За час проходить чоловік 10. Ну, ще часа півтора мінімум. Що везде очереди, во всі кабінети очереди. Команд много. Последние 3 года мы здесь, и такого бардака здесь не было. Но мы получали карточку за 15 минут. Сейчас мы получили ее за 2 часа. Альтернативи ж міському центру спортивної медицини поки що немає. В закладі працюють висококласні спеціалісти, і всі учні дитячих спортивних шкіл мають проходити обстеження саме тут. Виявляється, проблема багатогодинних черг для керівництва поліклініки не є новиною.
У нас існує цей графік, коли ми запрошуємо діточок з дитячо-юнацьких спортивних шкіл на диспансеризацію. І деколи бувають такі випадки, коли йде, так сказати, порушення цього графіка. Тобто ця школа, яка не пройшла, вона сідає зверху на цю школу, яка сьогодні повинна проходити. Загартовані чергами батьки пояснюють, що це приплюсовує до очікування не більше півгодини. Але знайти рішення в адміністрації закладу, не маючи то бажання чи часу. Діти продовжують пропускати навчання, батьки – роботу та по кілька годин безрадісно нудитись у задушливих коридорах. Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ». Управління з організації медзабезпечення Департаменту охорони здоров'я КМДА про цю проблему знають і кажуть, що її назавжди позбутися, розробляють комунальний центр спортивної медицини міста Києва. Відповідно до рішення Київради, його створять шляхом злиття Київського центру спортивної медицини та трьох центрів здоров'я, які працювали як лікарсько-фізкультурні диспансери. Столичний центр спортивної медицини буде, як і зараз, на вулиці Тарасівській, 6, а його диспансерними відділеннями стануть центри здоров'я. Реорганізація не передбачає звільнення лікарів. Вони зарекомендували себе хорошими фахівцями і працюватимуть на тих же самих посадах, що й зараз. Єдине, що у нас буде нова адміністрація, яка буде організовувати роботу так, щоб в реєстратурі був не один реєстратор, не одне віконечко, не малесеньке приміщення, де там черга з спортсменів або дітей спортсменів, які ще й з батьками можуть приходити. Я сподіваюся, що протягом півроку ми побачимо кардинальне покращення роботи центру. Уряд вніс зміни до державних соціальних нормативів споживання житлово-комунальних послуг, в межах яких надаються пільги та житлові субсидії населенню. Встановлені коригуючі коефіцієнти для розрахунку витрат теплової енергії, а також електрики, природного газу та інших видів палива на потреби обігріву 1-2-поверхових, 3-4-поверхових будівель та будівель на 5 і більше поверхів. З метою своєчасного перерахунку призначених житлових субсидій громадяни можуть звертатися до структурних підрозділів з питань соцзахисту населення для уточнення інформації. Після блоку новин ефір телеканалу «Київ» продовжить Сергій Дойко з програмою «Столиця». Сергію, радий тебе вітати. Проанонсуй, будь ласка, про що буде програма. Дякую, Олексо. В наших сьогоднішніх передачах ми традиційно будемо підсумовувати день, що минає, ну і, власне, обговорювати ті події, які з'явилися впродовж дня, що минає, у засобах масової інформації. Наприклад, Володимир Путін звертався до федеральних зборів Російської Федерації, як зазначають аналітики, ані разу не згадав ні про Україну, ні хоча б там про Новоросію. Я візьму на себе сміливість припустити, що нас це не дуже то і засмучує. З іншого боку, те, що не згадав, все одно це щось да означає. От, власне, поговоримо, що ж це означає, як ситуація буде розгортатися далі. Поговоримо про блокаду Криму, бо вже і банківську блокаду активісти пропонують Криму зробити. Ну і поговоримо про внутрішньополітичну ситуацію. Адже тиждень, коли уряд буде звітувати перед парламентарями, він не за горами. Які далі будуть сценарії розвитку подій? Про це все будемо говорити. Нашим гостем першої передачі «Столиця» буде Олесь Доній, голова Центру досліджень політичних цінностей. Далі будемо спілкуватися з Сергієм Толстовим, директором Інституту політичного аналізу і міжнародних відносин. І підсумовувати день будемо з Олександрою Решмеділовою, політологом, кандидатом філософських наук. Будьте з нами, долучайтеся до нашої дискусії. Я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію. Хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний випуск. Дивіться о 21-й. Зараз спорт. Мої вітання, настав час новин спорту. Сьогодні в Одесі стартував 12-й тур української прем'єр-ліги з футболу, який довелося перенести через вибори. Відкривав тур єдиний поєдинок ігрового дня – поєдинок між Шахтарем та Карпатами. «Динамо» зіграє проти «Металурга» завтра у ролі гостей на стадіоні імені Лобановського. А решта команд змагатимуться в суботу та неділю. Результат гри в Одесі дозволив гірникам піти на зимню перерву у статусі зимнього чемпіона. Голи Едуардо, Есмаїлі та Тейшери змусили львів'ян зазнати розгромної поразки.
Команда Тайсона Ф'юрі з оптимізмом зустріла звернення Володимира Кличка з приводу активування пункту контракту про матч-реванш. Жодного добровільного захисту не буде. В нас негайний реванш із Кличком. Сподіваємось провести його на арені Вемблі в Лондоні. Загалом, якщо вийде влаштувати бій у Британії, додав Пітер Ф'юрі. Нагадаємо, Володимир Кличко в Дюссельдорфі програв бій британцю Тайсону Ф'юрі. Для українця ця поразка стала першою за 11 років. Таким чином, Кличко втратив усі чемпіонські пояси, які йому належали. З нагоди відзначення Міжнародного дня осіб з інвалідністю НСК «Олімпійський» запросив до себе людей з особливими потребами. Для майже тисячі учнів-вихованців спеціалізованих шкіл-інтернатів та студентів з інвалідністю були організовані екскурсії головною спортивною ареною країни. Гості могли ознайомитися з інфраструктурою стадіону, прогулятися ядром арени, відвідати роздягальні футболістів та музей історії Олімпійського. Керівництво арени наголошує, що ця акція не є одноразовою. Де з інвалідністю тут, згідно європейських норм, створені усі умови повноцінного перегляду футбольних матчів. Існує парафан-клуб «Динамо Київ», один з шести таких в країні. Арена весь час вдосконалюється у цьому напрямку, щоб усі гості почувалися якомога комфортніше. Крім того, ми активно працюємо з центром доступу футболу в Європі. Нам дають определені підказки, що желательно зробити, і ми стремимся как бы выполнять данные рекомендации, и нас уже два раза наградили даже они за то, что мы одни из лучших как бы стадионов, которые действительно заботятся о данной категории лиц. Когда я вот сюда зашел, действительно я почувствовал, что сюда заходят обычные футболисты, ничего не примечали, то есть раздеваются, переодеваются, там, моются после матча или после там. Вот сейчас как здесь люди ходят, и представил себе, что здесь, например, делает Артем Кравец, как он здесь ходит. Ну, то есть ощущение футболистов передалось. Ну що ж, на цьому все. Будьте здорові!